Вночі у Києві на перехресті вулиць Анрі Барбюса та Ковпака перекинувся величезний позашляховик Toyota FG Cruiser. Наші репортери побували на місці ДТП та з'ясували, що машина опинилася догори дригом в результаті зіткнення з легковиком Citroen. Водій останнього зізнається, що не помітив знак «Поступись дорогою», а відтак зовсім раптово з'явився на шляху Toyota, яка рухалась головною. Не побачив, вчасно не зупинився, завадила погана видимість. Напевно, це найпоширеніші виправдання водіїв, які потрапляють в дорожньо-транспортні пригоди. Не вигадав нічого іншого і водій Сітроєну. Вадим, ви откуда їхали? Со второстепенной. І, по ідеї, повинні були пропустити, так? Да. Ну, не освещений перекресток, я знак особо не увидел і... К сожалению. Автопригода трапилася у Києві на перехресті вулиць Барбюса та Ковпака. Зіштовхнулися дві машини – Citroen та Toyota. Попередньо все виглядало саме так. По головній вулиці Ковпака їхала Toyota. З другорядної Барбюса виїхала машина Citroen. Водій Citroen'у не пропустив Toyota та врізався в неї. Від удару Citroen'а розтрощило передню частину. Бампер розлетівся на маленькі уламки. А ось Toyota так відкинула, що вона навіть не встояла на колесах. І ми бачимо, що столкновення Toyota кубарем прокатилось метрів 5 і осталось лежати на крыше. Водитель Toyota, это мужчина приблизительно 50 лет. К счастью, не пострадал, но тем не менее его забирают в больницу сделать рентген. А ось водій Citroen'у від госпіталізації відмовився, не дивлячись на те, що також травмувався. У вас травма голови, може вам надо все-таки к доктору обратиться? Какая травма? А вот, смотрите, у вас шишка, да, и ссадина. Та ні, нічого нормально. Більше з людей ніхто не постраждав. Водій Toyota в салоні був не сам, а з пухнастим пасажиром котом. Коли власника забрала швидка, чотирилапий улюбленець сховався у багажнику. В дану минуту кот знаходиться внутрі автомашини, він сильно напуган, і поліцейські пытаются сейчас его освободить. О, все? Живой. Живой, да. Щасливий хеппі-енд. З місця автопригоди його забрали знайомі потерпілого. Попри те, що водій Citroen'у свою провину визнав, слідчим ще доведеться розібратися в причинах ДТП. Більше про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.